Моє шанування усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр» на часі в прямому ефірі «Тема». І нині вкотре повертаємося до питань, з яким бюджетом ми житимемо наступний рік, на якій податковій базі він буде сформований, і чи є ресурси, чи є можливість і фінансові механізми для того, аби наповнити той бюджет. Говоритимемо про все це в контексті заяви і, власне, проголосованого закону України депутатами Верховної Ради, яким затверджено на рівні мінімальному, на рівні 3200 однієї мінімальної зарплати. Спочатку коментар, роз'яснення від прем'єр-міністра на з одного із засідань уряду, а далі розмова у студії. Будуть підвищені мінімальні соціальні стандарти, так як ми і обіцяли. З 1 січня відбудеться зростання мінімальної заробітної плати до 3200 гривень. Це вдвічі. Ми вважаємо, що це тільки перші кроки, які дадуть можливість нам змінювати якість життя людей. І наше завдання, яке стоїть перед урядом, полягає в тому, щоб розвивати національну економіку і все, що ми заробили, віддавати людям. Відповідним чином посадовий оклад першого тарифного розряду, ви теж бачите, буде дорівнювати вже 1335 гривень, а з 1 січня вже буде дорівнювати 1600 гривень. Тобто відповідне зростання буде забезпечено. Підвищення розмірів посадових окладів працівників освіти. Прошу звернути на це увагу. В січні місяці це вже буде зростання, ну, порядка біля 50% до факту 2016 року. Наступне. Підвищення розмірів посадових окладів працівників охорони здоров'я. Теж зарплата орієнтовно зросте приблизно десь на 30%, відповідно до збільшення мінімальної заробітної плати вдвічі. Отже, про це все сьогодні говоримо у студії з нашими експертами. Поки що чекаємо, до нас наближається Юрій Віталійович Ярина, виконавчий директор одного з оптових ринків, він же член громадської ради при облдержадміністрації. А також сьогодні у нас у студії Наталія Васильівна Потапова, голова регіональної спілки малих середніх приватизованих підприємств. Вона ж голова комітету підприємств легкої промисловості при торгово-промисловій палаті та експерт ради підприємців при Кабінеті міністрів. Отже, пані Наталія, насамперед, депутати Верховної Ради проголосували законопроект 5130, яким затвердили законодавчо мінімальну заробітну плату на рівні 3200. Окрім цього пункту, в цьому законі, в цих змінах, дуже багато інших норм, які узаконили наші народні обранці. Поки що цей закон не підписаний президентом. Разом з тим, це вже закон. І, скоріш за все, з 1 січня його доведеться виконувати всім. А в ньому прописані, зокрема, дуже великі штрафні санкції. Як ви, як фахівець, як експерт, оцінюєте те, що наприймали наші депутати? Ну, знаєте, я як експерт можу сказати однозначно одною тезою. Важко буде малому і середньому бізнесу, особливо малому і середньому бізнесу, нести таку ношу, як вантаж 3200, тому що вже серед підприємництва малого і середнього бізнесу є вже навіть, якби, да, така назва – вантаж 3200. Те, що ми дуже надіялися, що бюджетні показники будуть прийматися в цьому році не під ялинку і будуть прийматися виважено із широким обговоренням з громадськістю і з широким колом середовища бізнесу. На жаль, і в цьому році теж цього не сталося. Що можна сказати про мінімальну заробітну платню? Скажу вам так, це шок. Ми не можемо до сьогоднішнього дня, вже починаючи з вересня, тобто з того дня, коли прем'єр оголосив, що буде прийнято такі норми, ми до сьогоднішнього дня робимо розрахунки, аналітику,
все, що ми можемо, все, що від нас залежить, як на регіональному рівні робимо зустрічі з чиновництвом, з контролюючими органами. Все, що від нас залежить, ми стараємося зробити, аби пом'якшити оцей удар по малому і середньому бізнесу. Тому що ми ж розуміємо, що коли росте економіка, коли ростуть об'єми виробництва, об'єми послуг і так далі, коли збільшується, росте продуктивність праці, тоді не стоїть питання в високих податках. Але коли цього в державі не відбувається, то тоді податки потрібно не піднімати, а понижувати. Ми ж розуміємо, що з 3200, звичайно, податки виростуть два рази, і це буде просто непосильна ноша малому і середньому бізнесу. Власне, малий, середній та й великий бізнес – це і кожен з нас, як платник податків, є наповнювачем того бюджету, який далі маємо розподіляти. Нині тривають роботи в Хмельницькому, завтра в обласному центрі ухвалюватиметься головний кошторис Хмельницької області на наступний рік. На який, яка мінімальна зарплата в ньому закладена, ми побачимо в наступному сюжеті, а далі продовжимо розмову. Яким стане головний фінансовий документ Хмельниччини у 2017 році? Це наразі обговорюють у постійних комісіях напередодні чергової сесії обласної ради. Фахівці зазначають, завдання нового бюджету – забезпечення основних захищених видатків. В цьому бюджеті поки заробітна плата 1600 гривень, але ми, от мінімально враховано, але ми готові в разі прийняття закону про державний бюджет в розмірі 3200, ми готові оперативно опрацювати дане питання і допрацювати даний проєкт, внести на розгляд от таку ситуацію. Значна сума, звичайно, йде на заробітну плату, на захищені статті видатків, мається на увазі медикаменти, харчування продиксовані на індекс інфляції. Наступного року на Хмельниччині триватиме процес модернізації освітніх послуг. Йдеться про удосконалення мережі навчальних закладів, їх укрупнення та об'єднання, а також про підвищення кваліфікаційного рівня педпрацівників та впровадження у закладах енергозберігаючих технологій. Тому одне з ключових питань для обговорення напередодні сесії – як ефективно використати державну освітню субвенцію? Коштів надзвичайно мало, надзвичайно незрозуміла процедура виділення з державного бюджету. Дочекатися рішення Верховної Ради, побачити реальний документ, підписаний президентом, який буде бюджет, а після того зібратися на постійні комісії, зібратися з депутатами обласної ради і грамотно, достатньо виважено, враховуючи дуже мало коштів, їх правильно розподілити, щоб ефективне використання коштів. На жаль, сьогодні і Кабінет міністрів в Києві просто проблему не вирішує, проблему заливає коштами. Де, можливо, не потрібно такої кількості грошей, вони туди закладають для того, що для тих чи інших політичних заяв, для того чи іншого красування на екрани. Очікується, що наступного року за рахунок державної субвенції виплачуватимуться лише зарплата медикам та освітянам. Натомість комунальні витрати та утримання обслуговуючого персоналу будуть за рахунок власних коштів обласного бюджету. Для цих цілей, безумовно, передбачена певна дотація з державного бюджету. І суть, я так розумію, зводиться до того, що потрібно на місцях визначатись, які приміщення необхідні для надання допомоги. Тобто, в першу чергу, йде мова не про утримання приміщень, там, лікарень, шкіл, а про надання якісної послуги. Держсубвенція для медичної галузі передбачається на лікування хворих на хронічну ниркову недостатність методом гемодіалізу, лікування діабетиків та виплату допомоги ВІЛ-інфікованим дітям. За рахунок доходів обласного бюджету буде утримання 6 медзакладів. І ось тут, на думку депутатів, дуже важливо, аби не вийшло, як раніше, коли галузь наче й фінансується, а пацієнти платять за все зі своєї кишені. Ми кажемо, що мусимо витрачати свої кошти, витрачати, хоча держава ніби закладає кошти, але це воно в основному йде на утримання закладів, в основному йде на питання на там оплату праці, на комунальні, ну і зовсім не йде до того, що головне повинно виконувати, це лікувати безплатно. Коли ми будемо сьогодні рахувати, скільки коштів ми дали на ліки і скільки реально, то люди просто будуть в шокі від того, що така кількість виділяється грошей, а практично вся людина повинна заплатити, купити ліки, купити 5-10, де воно дівається. З-поміж іншого, під час засідання постійних комісій обговорили забезпечення сімей загиблих учасників АТО житлом, а також заслухали звіт начальника Головного управління Нацполіції в області. Чергова ж сесія обласної ради запланована на 23 грудня.
Нагадаю глядачам, що в прямому ефірі тема «Працюємо для вас», телефон незмінний 61 90 60. Сьогодні говоримо про наслідки ухваленого рішення нашими законотворцями, ухваленого бюджету на 2017 рік, в якому закладена норма, що мінімальна зарплата має бути 3200 гривень. Юрій Віталійович, до нас приєднався ще один наш експерт, голова, член громадської ради при облдержадміністрації, підприємець. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте власне те, що ухвалили наші народні обранці, і яким чином це може відобразитися на бюджеті, який уже завтра мають ухвалювати депутати обласної ради? Добрий вечір. Ну, я більше зверну тему на, як це відобразиться на підприємцях малих. Ну, власне, вони ж і наповнюють бюджет. Так, вони наповнюють бюджет сьогодні. По останнім даним, тим більше, після якраз сесії, що НКІ затвердили мінімальну заробітну плату не менше 3200 гривень сьогодні, значить, ми отримали ще таку інформацію, що для групи першої групи спрощенців, значить, ввели все-таки не від мінімальної заробітної плати, а від мінімального прожиткового рівня. Тобто, якщо місцева влада прийме показники, наприклад, сьогодні коефіцієнт від 1 там допускається до 20%, а для першої групи приймається до 10%, то на сьогоднішній час від 1600 гривень це буде приблизно 160, наприклад, гривень. А от для другої групи це вже складає 20% станом на сьогоднішній день. Значить, якщо від 3200, це буде 640 гривень. Тобто, по суті, сьогодні цей податок принесе місцевому бюджету подвійну суму. Але недавно підприємці звернулися із такою пропозицією, щоб на місцевому рівні Хмельницька міська рада розглянула питання про зниження цього проценту з 20% до 10%. Тим самим, значить, все це треба виходити із наповнення місцевого бюджету за рахунок єдиного податку по базі 2016 року. І тоді, якщо така можливість все-таки є, щоб отримати, маю на увазі, кошти, які отримали в 2016 році, і буде в базі однакові на 2017 рік, то все-таки місцева влада, місцеві депутати можуть таке прийняти. І така розмова на даному етапі ведеться. Значить, але додати треба до того, що для підприємців як першої, так і другої групи при цьому всьому росте єдиний соціальний внесок, тобто на пенсії, як ми говоримо, буває сьогодні останнім часом, то він там зростає в два рази, оскільки розрахунок уже її ведеться від 3200 гривень. Тобто, другими словами, підприємцям, якщо раніше вони сплачували біля гривні 700, прийдеться сплачувати не менше 1300, то й 1400 гривень. Ну, якщо в старі часи цей бізнес був поставлений таким чином, що для підприємців це, можливо, під силу було, то в зв'язку з тим, що різкий спад людей, які приїжджають в місто Хмельницький, які за рахунок це білорусів, за рахунок, наприклад, сьогодні в Донецькій області, в Луганській області, зрозуміло, по яких причинах сьогодні вони не приїжджають, то статки вже і заробітки набагато менше. Я думаю, що велика кількість підприємців, особливо, яка працює на ринку, просто буде здавати свої так називаємо документи і виходити, по суті, сьогодні в тінь. Власне, а от ті зміни податкові, ви зазначили тільки за першу групу спрощенців, для них теж відбулися зміни. Загалом, решта податкових новацій, вони вже прийняті, вже ухвалені? Чи ми знову маємо ситуацію, як минулого року, щоб і додаткові зміни до податкового кодексу підприємці отримують під ялинку? Ну, деякі з них я буду говорити тільки за малий і середній бізнес, оскільки я все-таки більше працюю по малому і середньому бізнесу. Але скажу, що великому бізнесу теж буде не переливки, тому що загальна група оподаткування теж будуть сплачувати вже єдиний соціальний внесок. І це добре вдарить, скажімо, по карманам платникам, котрі сьогодні використовують загальну систему оподаткування. Деякі зміни прийнято, деякі ні. Але питання не стоїть в тому, які зміни буде прийнято. Питання стоїть в тому на сьогоднішній день, чи зможемо ми в даній економічній ситуації, маю на увазі малий і середній бізнес, потягнути те оподаткування, що на нас покладено. От Юрій Віталійович абсолютно правий, що на сьогоднішній день для другої групи зростає оподаткування в два рази, тобто чисто автоматично.
Але до цього всього добавлено ще одну норму, скажімо так, котру зміни було внесено зміни до закону про органи самоврядування. І цією нормою було надано надзвичайно великі повноваження органам самоврядування для перевірок бізнесу в частині оплати праці. Тобто раніше, скажімо, там мали до цього, ще в цьому році управління Держпраці мали право перевіряти на момент, виплачується, не виплачується зарплата, чи дотримуються норми законодавства про працю. Фіскальна служба, тепер ще і управління міської ради, чи то в районі, матиме право орган місцевого самоврядування прийти перевірити, виплачуєте ви зарплату чи ні. Ну, не тільки чи ми виплачуємо зарплату. Там, скажімо, ми на сьогоднішній день працюємо над проєктом постанови, котру Ксенія Михайлівна Ляпіна розмістила у себе на сайті в Державній регуляторній службі України на широке громадське обговорення. І цим проєктом постанови розроблено Кабміном такі норми для якраз для оцих інспекцій праці, що я, показавши юристам, то, власне, юристи жахнулися, тому що сказали, що таких повноважень, котрі надаються цим проєктом постанови цієї інспекції праці, немає навіть в силових органах. Тобто так, є декілька таких витягів приведу для прикладу. Ну, по-перше, фото-відеофіксація, друге, вхід в приміщення абсолютно без всякого попередження, допит працівників на робочих місцях, виїмка документів і багато таких, і там міститься досить багато таких норм, котрі суперечать як Конституції України, так і, до прикладу, навіть закону про поліцію, господарському кодексу, захисту інформації, захисту персональних даних. Тобто, якщо взяти і проаналізувати чисто юридично цей документ, то, ну, невідомо звідки якби набралося. Ну, власне, нам відомо, звичайно, хочуть витягнути все з тіні, але не йде мова про тінь. Тобто жодного слова немає, що це будуть тіньові підприємства. На сьогоднішній день як ідуть перевірки? На сьогоднішній день беруться дані з реєстру і просто беруться наймані працівники, і перевіряючі органи сьогодні йдуть на ті підприємства, котрі легально працюють, і починають дожимати ті підприємства, котрі працюють. А є, до прикладу, дуже багато видів господарської діяльності, які специфічні сьогодні. Да? От, до прикладу, прийшла перевірка, скажімо, там, я буду говорити за легку промисловість, прийшла перевірка в якийсь невеличкий цех, а в цей цех прийшла людина, вона не буде довго в цьому цеху, вона буде, скажімо, півгодини або годину, бо вона має сісти за швейну машину, даруйте мені, да? Вона має спробувати, і роботодавець має подивитися, чи вона хоч там працівниця, чи може нитку в голку заселити, яка кваліфікація і так далі, і так далі, для того, щоб заповнити робоче місце. Друге питання полягає в наступному. Ніхто не проти перевірок абсолютно, але питання в тому, щоб це було, щоб ці перевірки проводилися в цивілізований спосіб, відповідно до чинного законодавства і до норм, прописаних як для бізнесу, так і бізнесом разом з перевіряючими органами. На жаль, сьогодні з бізнесом ніхто перемовин не вів і не веде. І з приводу того наповнення бюджету на сьогоднішній день, я вам більше того скажу, що органи самоврядування, вони і не думають, мабуть, з нами зустрічатися, тому що ми вже і від громадської ради ми просили, щоб з нами зустрілися, ми і просили від ради підприємців, ми в різні способи просили, давайте зустрінемося по цих 3200 і будемо думати, як виходити з ситуації. Тому що найголовніше питання от для мене, як для аналітика, для експерта, котрий читає закони України, і не один закон, і аналізує ці закони разом з юристами фаховими, то я вам хочу сказати, для мене постає питання, органи самоврядування сьогодні по Конституції – це органи, котрих вибрала громада, власне, управляти майном територіальної громади фінансами, але громади, а не суб'єктів господарювання. Да? От виникає таке питання. Тобто, що я вам хочу сказати? В нас потихеньку, в громадян України, в бізнесу, особливо малого і середнього, потихеньку починають відбирати права.
І потихеньку-потихеньку через, скажімо, Кабінет міністрів України, навіть через Верховну Раду сьогодні починають собі додавати, як Кабмін, так і інші органи, починають додавати собі більше повноважень. Тобто завжди, коли, скажімо, по Конституції права обрізаються одним, звичайно, що вони вилазять в надзвичайно великі повноваження для інших. І оце вже є, я би вбачала, що це вже є загроза демократії навіть України. Юрій Віталійович, а чи от ви зазначили, законодавчо ухвалено, прийнято право органів місцевого самоврядування здійснювати ті перевірки, а механізм, методологія її ще немає, а перевірки вже треба буде здійснювати, так я розумію? Ну так, але в принципі вони все це роблять з практики попередніх, наприклад, сьогодні років. Ну, первинно, правда, хочу сказати, що ми все-таки домовились з місцевими податковими органами, маємо в якому ракурсі, що первинно не зразу перевірки такі переходять, де приймаються найжорстокіші, припустимо, сьогодні міри. Є домовленість про те, що якимсь чином попереджається, це за рахунок листівок, є ситуація, наприклад, сьогодні проводяться зустрічі, як з підприємцями, так і з директорами, наприклад, було ринків сьогодні, так і з крупними, наприклад, сьогодні керівниками підприємств, де йде роз'яснення робота про те, все-таки, що все це потрібно, і з часом це треба легалізувати, тому що другого виходу мови немає. Але знаєте, як в усьому світі риба шукає там, де глибше, а людина шукає там, де легше, чи де може заробити сьогодні. Я ж добавлю вам, наприклад, знову вернуся до прав підприємців. Це ж ми тільки 3200 маємо проблему сьогодні. Але за цим тягнеться ще податок на нерухоме майно. Хоча правда говорить, що наче там велику ці 0,5. Затім тягнеться, припустим, інфляція, яка постійно з року в рік росте. Це оренда земельних ділянок, це і земельний податок сьогодні. Тому якщо взяти це все в кучу, і плюс ці перевірки, які тиснуть тих підприємців, і в них часто буває виникає вихід шукати такий спосіб, як його уникнути. Яким способом? Перш за все, закривається другу ситуацію, будемо говорити, знаходять, ну, ми українці, навіть коли за границю виїжджаємо, знаєте, прекрасно, що вміють навчити як німці, так і як лінчан. Як обійти це все діло. Тобто сьогодні сідає п'ятеро розумних голів, ухвалює гарний закон, а завтра ж десятеро, як той закон обійти? Раз. А друга ситуація, якщо ми бачимо, що все-таки нас так притискає, то ми піднімаємо питання. Про те, що ви пам'ятаєте, відміняли, вже не один раз відміняли. Відміняли касові апарати, як пам'ятаєте, відміняли, наприклад, сьогодні систему спрощенків, вони зовсім в другому варіанті її, наприклад, сьогодні малювали. Тобто, другими словами, все це покаже нам в першому кварталі, ну, здебільшого, навіть будемо казати, сьогодні вже січень-лютий місяць, а далі це все прийдеться або піднімати, або рішати його, і, по суті, сьогодні відміняти. Тому я і вертаюся до цих перевірок. Якщо ці методи будуть такі, які і раніше були, де ми знаходили спільну мову як ради підприємців з обласними податковими органами, як і з місцевими органами, маю на увазі сьогодні, як обласними, так і міськими, то якщо далі таке буде продовжуватися, то я надіюся, що ми все-таки якийсь результат знайдемо. Ну, і добавлю вам, що ви ж чули, що ми написали все-таки звернення, і по цьому зверненню місцеві органи розглядають і збираються їх все-таки на них реагувати. Але тут одне ноє. Є такий показник нижній, як 3%, от, наприклад, на оренду земельних ділянок, на цей на земельний податок сьогодні, де вже нижче ми чисто законодавчо не можемо впуститися сьогодні, то це вже треба рішати буде вже не з місцевими органами, а з органами, ну, депутатами Верховної Ради України. Це один такий, наприклад, варіант. І другий варіант. От при розрахунку оренди земельної ділянки використовується коефіцієнт, який, наприклад, для виробництва має одиничку, а для комерції, тобто для підприємств, має 2,5. Якщо раніше вартість землі метр квадратного була 66, то це не суттєво було, але коли сьогодні 300 гривень, то це 2,5, коефіцієнт це такий суттєвий. То і тут є запаси, де треба виходити на рівень, по суті, Кабінету міністрів, де ставити питання про те, щоб їх переглядували і таким чином працювати. Тобто, скажіть, будь ласка, власне, уряд декларує, що бюджет спрямований, ініціатива уряду підвищити мінімальну зарплату насамперед спрямована на те, аби підвищити наш, ну, скажімо, соціальний статус, рівень прожитковий наших громадян, можливість жити краще. Разом з тим, намагання легалізації все-таки провести ту. Але таке стрімке підвищення мінімальної зарплати, по суті, вдвічі
в порівнянні з грудним місяцем. Чи ті благі наміри покращити добробут українців не призведе до іншого, що цей вплив негативний підвищення мінімальної зарплати на безробіття? Ну, я хочу сказати слідуючу річ. Однозначно це будуть інфляційні процеси і абсолютно не на рівні 8%. Це однозначно, тому що при піднятті пенсій на 10%, і при збільшенні мінімальної зарплатні в два рази, звичайно, що інфляція буде вища. Це однозначно. Що я ще хочу сказати, що те, що прийняв уряд, скажімо, те, що він обіцяє, що вчителям, медикам і бюджетній сфері. У нас є телефонний дзвінок, давайте перервемося, далі продовжимо. Слухаю вас, говоріть, будь ласка. Кому? Ми вас чуємо, говоріть. Мене звати Наталія Хмельницький. І дуже приємно. Мене таке питання, чому одних підприємців є касові апарати, в других інших немає. Ну, наприклад, магазин «Балтика», де гарно торгівлі йде, де оптовий магазин «Сирія», «Лімпопо», ну, більше я не буду вам перераховувати. От, там немає касових апаратів. Як ви можете проконтролювати, який в них дохід? Ну, хай вони собі мають великий дохід, але чи правильно вони сплачують податок державі? Ми ж зацікавлені, щоб державний бюджет поповнювався, місцевий бюджет і так далі. А як ви проконтролюєте? Ну і потім інший приклад. Стоматологічні кабінети приватні, яких в нас дуже багато. От. І ми знаємо, наскільки зараз високі ціни там, 200, 300, 400 гривень, да, яких 20-30 хвилин. Це добре, що є таке гарне обслуговування, але ж ніхто нам не дає квитанції, ніхто не дає, касового апарата немає. Хто може проконтролювати їх? Будь ласка, це таке запитання. Дякую. Я зацікавлена в тому, щоб державний бюджет поповнювався, місцевий і так далі. Но не в нерівних умовах. Ну, підприємці першої групи, то вони звільнені від примінення касових апаратів сьогодні, і в них об'єм, який вони протягом року повинні показати, таке ми говоримо сьогодні, це 300 тисяч сьогодні гривень. Друга група, значить, яка до 1,5 мільйона має можливість сьогодні продажу, реалізації сьогодні товару сьогодні, якщо вона не перевищує більше мільйона, то теж працюють без касового апарату. То саме стосується і третьої групи. Так? Як перевірити? Ну, все це залежить сьогодні від покупця. Тобто той, хто купляє, по суті, він зобов'язаний, має право, якщо навіть буде правильно сказано сьогодні, має право потребувати сьогодні надання видачі, наприклад, сьогодні квитанції. Квитанція, правда, якщо відсутній касовий апарат, видається там в трьох видах. Чек довільної форми оформляється, чи накладна, наприклад, сьогодні з печаткою, з підписом, наприклад, цього приватного підприємця. Значить, залежить тепер все, по суті, в зв'язку з тим, що накладений мораторій на перевірки від податкової служби, по суті, все це залежить від самого приватного підприємця. Значить, якщо він покаже більше мільйона, ну, зараз, якщо розказувати, то, в принципі, підприємці навіть зацікавлені буде в тому, щоб показувати реалізацію якомога більше. Тому що, чим далі виникає питання, як ви бачите, сьогодні появилися, є декларації для чиновників вищого рангу, значить, очевидно, це буде скоро стосуватися, особливо всіх жителів України, по суті, особливо тих, які займаються підприємською діяльністю, то я надіюся в тому, що в перспективі це все діло покращиться і, навпаки, підприємці будуть покати якомога більшу суму для реалізації. Я дам конкретну відповідь. Пані Наталю, дякую вам за запитання. Такі запитання часто лунають від представників того бізнесу, в котрих поставлені касові апарати. Скажу вам так, що питання стояло по групах ризику, по малому і середньому підприємництву, по тих групах, котрі не могли і не мають змоги на сьогоднішній день показати первинні документи. Це перше. Друге. Питання адміністрування тих документів і того документу обігу, котрий іде по закону про касові апарати, воно занадто громістке. Тобто цей пакет занадто громісткий. І якщо, скажімо, до прикладу, велике підприємство
котре має великий обіг, велике підприємство, котре має великі об'єми продажів чи то виробництво, воно може собі дозволити, скажімо, групу бухгалтерів і інших адміністраторів РРО, звітності і так далі, то малий підприємець, на жаль, такої можливості не має. І третє питання, вірніше, що я хочу сказати. Ви знаєте, що ми маємо об'єднати всі в Україні, мають об'єднати свої зусилля для того, аби всі працювали в рівних умовах. Всі за те, і вже повірте мені, що не тільки ви хочете рівних умов, малий і середній бізнес теж хоче рівних умов в цій країні. Але, на жаль, законодавство таким чином побудоване на сьогоднішній день, що воно дає можливість, до прикладу, ввезення контрабандних потоків, котрі не можна облікувати в низах. До прикладу, закон про РРО на сьогоднішній день, він таким чином сформований, що звідти потрібно вилучати дуже багато норм, котрі спонукають, скажімо, до зловживань в цій сфері, і не тільки. Спонукають підприємництво до того, щоб підприємництво викручувалось через те, що це якраз велике навантаження на адміністрування. Ну, візьміть, до прикладу, чеки, як побудовані чеки, так? Сама структура чека, котрий ви друкуєте. Або, скажімо, паперові носії і, скажімо, електронні носії. Звичайно, що це все потрібно прибирати і потрібно чистити. Але на сьогоднішній день, попросту скажу вам так, нас не чують. Ні вас, ні нас. Нас попросту не чують. Але тут я хочу сказати, все-таки, коли до стоматолога звернулися і вам провели сьогодні певну процедуру, і ви вправі требувати все-таки чек, і вам надають, нададуть 100%, нададуть, наприклад, чек. Якщо всі такі, так буде... Так питання, мабуть, не лише в чекові, так, а в тому, щоб той стоматолог показав легально свій дохід. А тоді вже, виходячи з чеки, він вже тоді відповідно... зобов'язаний буде показувати. Для цього потрібно перетворювати касові апарати просто як засіб фіксації обігу. Ну, то це без касового апарату, чек. Чеки теж можна надають все-таки підприємці. І в нас теж є ще і в нас є фіскальні чеки, є нефіскальний чек. Є нефіскальні чеки, я про що хочу сказати. Але знову ж, отой фіскальний чек – це свідчення того, що цей підприємець сплатив податок, так, а не але фіскальний чек. Але прикидайте, хтось приходить з таким чеком, наприклад, сьогодні податковий, і каже, перевірте, будь ласка, цю стоматологічну поліклініку, де мені надали чек. Чи він все-таки його показав? Там є форма, де він обов'язково повинен цю суму показати протягом дня, наприклад, і далі. Тобто спосіб все-таки за рахунок покупця все-таки є контролювати і перевірити цього все-таки підприємця. Послухайте, ми неправильно ставимо взагалі от запитання. Да? Ми маємо сказати, можна владця, ми маємо сказати чиновницю, Верховній Раді, котру ми депутатам Верховної Ради, міським депутатам, тому що від місцевих депутатів дуже багато залежить, власне, дуже багато. Формування думки на місцях і лобіювання цієї ініціативи і пропозиції, воно має йти з регіонів. Тобто мають, грубо кажучи, влада в Києві має чути, що відбувається в регіонах. На жаль, сьогодні цього не відбувається. З приводу, скажімо, касових апаратів, то ще раз хочу повторитися – касові апарати можливі тільки тоді, коли буде створено рівні умови, як для маленького, так для великого, для середнього. Касові апарати можливо повсемісно, скажімо так. Це ж не панацея касові апарати. Тим більше мобільні апарати є, телефони. Так, це не панацея, і вони будуть, ну, потрібно їх буде ставити тоді, коли це буде прозоро, коли це буде прогнозовано, і коли для підприємця це буде, скажімо, з найменшими витратами. Тобто ми маємо прописати норми таким чином, щоб це було швидко, прозоро і з найменшими витратами. Повертаючись до запитання, 3200 і безробіття. Як, на вашу думку, відобразиться підвищення законодавчо, вже затверджене законодавчо, тієї мінімальної зарплати на рівень безробіття в Україні. Тому що ми говоримо про легалізацію, але я так думаю, що є чимало підприємств, які в цій ситуації, намагаючись легально виплачувати зарплату всім, хоча б рівні мінімальному, вони, мабуть, будуть, скажімо так, скидати зайвий баласт. От я вам приведу такі два приклади. Наприклад, гаражі масиві є сьогодні, є дачні масиви сьогодні, так?
від чого залежить заробітна плата там керівників чи тих людей, які там здійснюють якусь там господарську діяльність сьогодні, від внесків. Звідки вони беруться? Від зарплати людина приходить, сплачує туди. Була зарплата мінімальна 1500 гривень. А тепер за рахунок тих же ж людей треба підняти, наприклад, ту зарплату. Ну, добре діло, якщо це людина, яка вже отримує 3200, якщо це пенсіонер. То яким чином? То означає, що треба, по суті, в два рази збільшити в цім, заставити людей платити, наприклад, ці внески. Що будуть робити ті ж самі колективи? Ну, члени там гаражних кооперативів, садівних кооперативів. І такі ж випадки можемо назвати дуже багато, які існують сьогодні, як товариства, за рахунок так званих членських сьогодні внесків. Явно річ будуть скорочувати або переводити на півставки сьогодні і працювати, як ви кажете, сьогодні вже навіть в тему. Дякую за відповідь. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів би так, от я кожен раз слухаю ці передачі про бізнес, про депутатів. Дуже приємно. І якось ви, мені здається, що ви тільки злете людей. От Верховна Рада, скажіть підприємці, розкажіть, да, ми согласні платити там туди все. А от ті, що ходять до вас на базар і купляють товар, раніше, я не хочу сказати, що ті, які там торгують і на ринку, і тут, де на продовольчому, вони дуже собі наживаються. Таке життя ще стало. Просто люди починають ненавидіти одне одного. Я вже не говорю за депутатів і за владу. Скажіть, хіба може бути рубашка 400 гривень? Рубашка. Скажіть, а масло 110-115 гривень ми можемо купити, пенсіонери? Ви підняли, не ви, а ті, що сидять зверху, відкусили нам кусочок 10%. Хіба можемо ми купити того масла, ту рибу, яка продається по 400 гривень, 150? Чи навіть ту рубашку? Хіба тепер будуть хоронити покойників без рубашок? Дякую за питання. Ну, це ви правду говорите, тому що, по суті, велика кількість товару йде в нас по імпорту, і за рахунок того, що долар і євро піднялися 3 рази, ви вартість називаєте по ринку точно. Це не тільки, прикидайте собі сорочки, костюми, тут уже нижня білизна, вже люди не в силі, наприклад, його на ринку купляти. І тому ринки сьогодні потихеньку починаються таки зменшувати кількість підприємців, які на них працюють сьогодні. Мови нема 300 тисяч, вони навіть вкладаються сьогодні на першій групі. Тому що різко падає сьогодні купівельна можливість людей, які приїжджають, тим більше, і велика кількість народу просто перестала їздити. По суті, ринки зараз починають працювати в нас як для міста Хмельницького, так і для Хмельницької області, і все. Я відповім трошечки інакше. Розумієте, нам потрібно піднімати власного товаровиробника. Якщо ми говоримо, що на сьогоднішній день Україна, вона, власне, імпортозалежна по сировині, то давайте ми скажемо, що ми сьогодні в змозі зорганізувати виробничі процеси таким чином, аби здешевити оту імпортну продукцію, котра надходить на територію України. Я скажу, можливо, таку незрозумілу для вас річ, але є таке поняття, як митний тариф України. От нам потрібно цей митний тариф привести до такої відповідності, аби сировина в Україну, так, котрої не вистачає нашим виробникам, і обладнання, те, за рахунок якого можна модернізувати наші ледь живіючі підприємства і ті, котрі працюють, звичайно, що воно має заходити з нулем, тому що в усіх країнах, котрі навкруг нас, воно заходить в держави з нулем. І тому ми вже з кордону не конкурентно здатні. А потрібно зробити таким чином, щоб власний товаровиробник мав, грубо кажучи, право і можливості конкурувати з не тільки сусідніми країнами, а й на світових ринках. Задля цього потрібно, я вам скажу, що задля цього потрібно зробити. Задля цього потрібно приймати бюджети розвитку. На жаль, ми такого і в сьогоднішньому бюджеті не побачили. Ми побачили сьогодні підвищення податків, ми побачили сьогодні те, що роздавали кошти, скажімо, і преференції суднобудівельникам, хоча я знаю, що вони дуже довго давно боролися за ці речі.
Ми бачимо, що сьогодні на докапіталізацію Приватбанку потрібно 150 мільярдів. Ми бачимо, що сьогодні вивозяться кошти з країни, але, на жаль, ми жодного слова не чуємо про те, що потрібно піднімати маленькі і середні виробництва. Про те, що потрібно ті кошти з ринків, де в певний проміжок часу, якщо казати про Хмельницький, то що душею кривити, є такий бізнес, котрий заробив добре на ринках, і він може вкладати власне, власні інвестиції, може, і робити власне інвестування в розвиток власного товаровиробництва. Грубо кажучи, нам потрібно звикнути не тільки до думки, а й до звички, свій до свого по своє. А задля цього має працювати якраз органи самоврядування. Я би вбачала так, що органи самоврядування якраз мають працювати в цьому напрямку, щоб розвивати власного товаровиробника і щоб розвивати власну сферу послуг. От тоді ваша сорочка буде коштувати не 400 гривень. Бо, до прикладу, якщо взяти, скажімо, там, якусь білизну або, скажімо, якийсь спортивний одяг, це я можу вам з певністю запевнити, тому що я знаю, про що я кажу. Якщо спортивний одяг, скажімо, турецького виробництва, там коштує 600 гривень, 500 гривень, то одяг власного товаровиробника коштує 250-300 гривень. Я думаю, що різницю ви відчуваєте. І тоді, коли буде створено більше цих підприємств і будуть створені умови, за яких власний товаровиробник зможе вийти на ринок, тобто будуть надаватися місця і преференції не тим імпортерам, котрі імпортують, а власному товаровиробнику, я впевнена, що ви з задоволенням прийдете купити якісний одяг, якісне масло і інші речі, котрі буде випродуковано в Україні. Тут хочу сказати, що це можливо. Тому що за цим вже зразу йде мінімалка, вже 3200, електроенергія сьогодні росте, газ сьогодні росте. Сьогодні далі, куди не кинемося, оренда земельної ділянки росте сьогодні, податки, по суті, сьогодні збільшуються, як приклад. Тобто, якщо подивитися на це, можливо. Да. І що робить підприємство? Тобто, по суті, та мінімальна зарплата має закластися все одно в собівартість продукції. Так ви не забувайте, що не тільки ті, хто виробляє, той, хто продає, той, хто рекламує, той директорам і так далі. Де дайду кажу, ми сьогодні. І якби така ситуація була, ті дійсності, ти правильно замітили, що сьогодні великі кошти сьогодні знаходяться в підприємців, які почали свій бізнес на ринку. І чому ж все-таки при тої хватки, при тих підприємницьких сьогодні можливості і так далі сьогодні, вони все-таки не вкладають його власне в роботу? Чому вони всі виїжджають сьогодні зараз в Польщу і в Польщі повним ходом починають вкладувати кошти і, по суті, сьогодні робити все це виробництво сьогодні в Польщі? Тобто українці, які заробили свій стартовий капітал в Україні, зараз активно переводять активи за кордон? Велика кількість підприємців, яка на ринку працювала сьогодні, просто закриває так називаємо всю роботу, не тільки виробництво, там шиють речі, все решта, все переносять в Польщу, і в Польщі, в принципі, сьогодні розкривають ці всі виробництва по-новому, тому що там податкова чітка, ясна. Ну, я маю на увазі сьогодні ситуація. Людина знає, що вона почала цей бізнес, в неї перспектива є на 5 років, а то й на 10 років сьогодні, і проблем нема. Більш того, він достатньо навіть те, що він на оренду сів на оренду земельної ділянки, йому виділяються кредити під, по суті, сьогодні під 3-4%. Він має можливість через деякий період, коли виконав якісь там роботи, показав якийсь там, будує будинок, побудував фундамент сьогодні, приходить за новим кредитом, йому надалі надають новий кредит. Коли він починає будувати вже сьогодні там, корпус побудував якогось чогось, будинку сьогодні, йому по-новому надають кредит. Він побудував будинок, починає його продавати, йому на нову площадку виділяють місце і починає далі, пропустимо, робити. Це я б казав просто одну лінію будівництва. Ну там стосується всього бізнесу, що сьогодні по Польщі є. Чому у нас такого немає? Всі це діло бачать, поляки приїжджають, неодноразово ми були присутні разом з Наталією на таких навчаннях, де все це діло, і проводили його уряд нашої України, проводили його сьогодні високі чини, а до діла доходить, все робиться по-другому. Тільки як кого надавити і здарте побільше з тих підприємців. До речі, ви знаєте, я не подякувала шановному слухачу за те, що він дивиться ці передачі і слухає, і дивиться такі передачі. Тому що чим більша аудиторія буде збиратися і буде дивитися у такі передачі, я не маю на увазі там пані Наталю чи пана Юрія, я маю на увазі ті передачі, котрі
стосуються роз'яснення норм законодавства, ті передачі, котрі стосуються розвитку, як бізнес, як підприємництво бачить цей розвиток в регіоні, як аналізується те все, що відбувається в регіоні. Тому що я впевнена, я завжди про це кажу на кожній передачі, де я є присутня, я завжди це кажу, що від того, як почуватиметься бізнес в регіонах, від того буде залежати життя держави. На жаль, сьогодні оцей зв'язок між регіонами і державою втрачено. Як відновити цей зв'язок? Я дуже маю велику надію і сподівання, що все-таки разом з вами ми цього доб'ємося. Дякую за відповідь. 61 90 60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Це Оксана Хмельницького. У мене таке питання. Скажіть, пожалуйста, чого підприємці, які без найманих працівників, відносяться до другої групи? От перукарні без найманих повинні ж бути на першій групі, а не на другій. А чому на другій? Правильно, на першій групі. Но друга має можливість працювати без найманих працівників. Тобто перша група, вона не має права найняти працівника на роботу. Друга має право найняти працівників, до 10 чоловік найняти його на роботу. Ну сам по собі, якщо він працює один єдиний і проводить з підприємницьку діяльність сьогодні, має повне право так само працювати. Ні, це просто вид діяльності, мабуть, ваш відноситься до другої групи, наскільки я розумію. Ну, скоріше тому, за все. Відповідно, це було визначено і прописано законодавством. Перша група оподаткування, друга група оподаткування і третя. І до них було прописано види діяльності, які чітко було приділено, скажімо, по об'ємах. Все аналізувалося по ринку, все аналізувалося по сфері послуг. І тому ваш вид діяльності було віднесено до другої групи оподаткування. Тому незалежно ви, скажімо, одна людина, чи ви маєте найману робочу силу до 10 чоловік, ваш вид діяльності відноситься до другої групи. Перевірте це, будь ласка, і вам все стане зрозуміло. Дякую за відповідь. Прошу режисера показати ще один сюжет, пов'язаний з наповненням бюджету і, власне, з резервами, які мають органи місцевого самоврядування. А гостей попрошу прокоментувати. До 25 грудня обласна рада має проголосувати за бюджет 2017. Так само до кінця року мають бути затверджені і решта 434 міських, районних, селищних і кошторисів територіальних громад. Гроші зайвими не бувають, тож фінансисти ще раз нагадують місцевим керівникам про можливі резерви наповнення бюджету. Вивести працівників з тіні, збільшити заробітну плату на підприємствах, підвищити ставки земельного податку, стежити, щоб акцизний і податок на нерухомість сплачувалися вчасно і в повному обсязі. Якщо на місцях влада зможе використати усі ці можливості, бюджети отримують додаткові тисячі, а то й мільйони гривень. Органи місцевого самоврядування сьогодні мають більше повноважень, ніж департамент фінансів, в якійсь мірі навіть фіскальна служба. Законопроект 5130 передбачає збільшити ці повноваження, дати можливість проводити перевірки органам місцевого самоврядування і вплоть до того, що накладати штрафи. Логіка в тому, що вся доля громади в ваших руках. Хочете вирішувати ті чи інші питання, наповнюйте бюджет. Підходи до формування бюджетів на 2017 рік не змінилися. Основним джерелом надходжень залишаються податки з доходів фізичних осіб. Щоб їх сума зросла, в першу чергу, наголошують фінансисти, треба забути, що таке зарплата у конвертах. Лише у Хмельницькому понад 15 тисяч осіб працюють у тіні, а загалом в області майже 165 тисяч. Втрати бюджетів від тіньової і напівлегальної зайнятості лише у цьому році – понад 230 мільйонів гривень. Оцього 231,9 мільйона вистачить на всі ті ваші забаганки, які проблемні питання, які є в кожній території. Ви розумієте, що швея, повар в ресторані, працівник аптеки, комбайнер, доярка, механізатор, ніхто сьогодні за 1600 гривень не буде працювати. Тобто, і сьогодні 3200 виплачується. 1600 виплачується здебільшого офіційно. А других 1600, ну, хтось офіційно, хтось неофіційно.
Держава дасть, держава і забере. Щоб мати більше коштів на розвиток у році наступному, голова обласної ради закликає місцевих керівників зібратися силами і використати усі залишки, які поки що ще є на рахунках. Інакше ці гроші просто згорять. Той місяць, який залишився до завершення року, є необхідність ефективно використати ті кошти, які у разі невикористання будуть нашими бюджетами втрачені. Тобто, якщо власні кошти, вони у вас залишаться перехідні, і ви їх будете використовувати в наступних бюджетних періодах, в наступному фінансовому році, то кошти, які ТФРРовські, кошти, які одержали громади на свій розвиток, знаєте, що ви їх втратите. І, на жаль, втратите не тільки кошти, а, крім того, не доодержите в відсотковому відношенні аналогічні суми коштів в 2017 році, тому що, ви пам'ятаєте, ті, хто на використання були, ми 95% у 2015 році використали ДФРРовські кошти в загальному, і, відповідно, на декілька відсотків кошти 2016 року були зменшені. Найбільше роботи зараз у керівників об'єднаних територіальних громад. У цьому році їм дали багато повноважень і багато грошей на розвиток. У порівнянні з 2015 роком у 7 разів зросли надходження до їх бюджетів. У наступному буде ще більше. Обласна влада закликає очільників тергромад використовувати з розумом усі кошти, які їм виділяються. Як варіант, створювати нові робочі місця і впроваджувати енергоефективні проекти. Власне, в нас залишається дуже мало часу. Чи бачите ви готовність у тих громад допомогти підприємцям створювати ті робочі місця, що в кінцевому результаті той податок з доходів наповнював місцеві бюджети? Ну, я хочу вам що сказати. Якщо раніше ми хоч збиралися, ради підприємців з обласною адміністрацією, і якісь питання ми могли розглядувати на зустрічах, на цих планували їх, до нас прислуховувалися, більш того, виходили з якимись листами на рівень України сьогодні, то зараз, в принципі, нас ніхто і не збирається, якщо вам говорити за обласний рівень. А якщо говорити за управління територіальне, які сьогодні появились, порівняти їх з сільськими організаціями, з сільськими радами, якщо раніше було, то там і ще гірше, припустимо, сьогодні стан. Скажу дуже коротко, оскільки мало часу. Органам самоврядування потрібно, скажімо, відірватися трошечки від землі і подивитися, що коїться на сьогоднішній день взагалі з бізнесом як таким взагалі. Якщо ми будемо жорсткими методами діяти через такі контрольні заходи, котрі нам прописано на сьогоднішній день з Кабінету міністрів, то повірте мені, що голова от обласної ради був правий. Ви не доотримаєте тих коштів, не те, що надходжень, ви не доотримаєте тих коштів, котрі навіть планувалися. Тому дуже велике прохання на сьогоднішній день до представників органів самоврядування – працюйте з бізнесом. Що ж, дякую вам. На сьогодні наш час вичерпаний, тема не вичерпана, тому до неї ми ще повернемося. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.